Громадський транспорт Дніпра продовжує поступово виходити з карантину. З 9 червня випустили на маршрути автобуси за номерами 20, 40, 67, 87А, 124А та 136. Повернувся до роботи і літній ретро-трамвай. Як зазначають у міському департаменті транспорту, наразі містом курсує 100% рухомого складу електротранспорту. Понад 80% автобусів з пасажиропотоком на рівні 50%. Пасажиропоток сейчас не дотягивает до карантинных норм. Потому мы постоянно взвешиваем, анализируем ситуацию для того, чтобы в определенный момент добавить определенные маршруты и, соответственно, был еще определенный рычаг усиления транспортных средств.